немає ніякої відповідальності за травму, яку він наніс під час затримання. Ну, навмисно травму не треба наносити. Зрозуміло, так? Да? Чекаємо з хвилини на хвилину, нарешті нас подарують поліція, розрадиться, значить, вже готовість заяви, під якою підписалась людина, і вони після того мають продемонструвати свій високий професіоналізм і свою незалежність від правлячої Вінницької області мафії. Не знущайтеся на стільки. Що він вибив? Буде приймати роди в поліцейському. Я що, забрав її туди? Та вб'ю. Ви що, звірите все? Я молодий. Я там помру. Ні, не можна писати.